Якість лікарських засобів, механізми забезпечення та контролю, оцінка та контроль якості лікарських засобів. Які лікарські засоби ми можемо вважати неякісними, розглянемо критерії, які визначені наказом МОЗ. неякісними є такі засоби, якість яких не відповідає вимогам нормативних документів. Які зазнали механічного, хімічного, фізичного, біологічного або іншого впливу, що унеможливлює їх подальше використання, а також лікарські засоби із терміном придатності, що минув. Інспектуванням таких засобів та умов їхнього виробництва займається Державна служба з лікарських засобів та контролю над наркотиками? Які чинники можуть впливати на якість лікарських засобів? По-перше, це недотримання належних умов виробництва, наприклад, відсутність старильності, перехресна контамінація, неякісна субстанція або інша сировина. По-друге, це недотримання належних умов транспортування та зберігання, відсутність холодильників, термометрів, вологі приміщення, недотримання температурного режиму тощо. Всього існує три класи невідповідностей лікарських засобів, або як їх ще називають, рівні неякісності. Перший клас це невідповідність, що може призвести до виникнення загрози життю людини або тяжких наслідків для її здоров'я, а саме маркування з помилками у назві та або дозі лікарського засобу, відсутність стерильності лікарських засобів, які згідно з вимогами повинні бути стерильними. Високий рівень аномальної токсичності, пірогенність ін'єкційних та інфузійних лікарських форм, наявність у них механічних включень, наявність в одній упаковці різних лікарських засобів, відсутність у лікарському засобі діючої речовини, хімічна контамінація, фальсифікація лікарських засобів. Другий клас невідповідності, що може спричинити розвиток хвороби або неналежне лікування, а саме наявність помилок у тексті або у графічному зображенні, які можуть спричинити розвиток хвороби або неналежне лікування, недостатній обсяг інформації або помилкова інформація в інструкції для медичного застосування або листку вкладці. Перевищення рівня домішок, наявність домішок, не зазначених у невідповідність методів контролю якості вимогам державної фармакопеї України, невідповідність таким тестам, як однорідність вмісту діючої речовини в одиниці дозованого лікарського засобу, розпадання, розчинення, кількісний вміст, прозорість, pH, показник заломлення, мікробіологічна чистота, важкі метали тощо. І останній третій клас це невідповідність, що не може спричинити значної шкоди для здоров'я людини, а саме, відсутність герметичної упаковки нестерильних лікарських засобів, незначні відхилення в маркуванні, невідповідний розмір шрифту, помилка в реєстраційному номері, штрих-коді, зміна зовнішнього вигляду упаковки тощо. Невідповідність методів контролю якості лікарських засобів вимогам державної фармакопеї України, невідповідність таким тестам, як маркування, упаковка тощо на сьогодні. Система контролю якості лікарських засобів в Україні включає контроль лікарських засобів під час їх виробництва, державний контроль якості при ввезенні на територію України, контроль в аптечних та лікувально-профілактичних закладах. Державний контроль лікарських засобів в обігу під час здійснення планових та позапланових перевірок територіальними органами Держлікслужби для цього. Ліцензіат забезпечує всебічно розроблену і правильно функціонуючу фармацевтичну систему якості, яка включає належну виробничу практику та управління ризиками для якості. Кожний ліцензіат повинен мати відділ або підрозділ контролю якості, який функціонує незалежно від інших відділів, а його лабораторія повинна бути атестована відповідно до порядку проведення галузевої атестації лабораторій з контролю якості та безпеки лікарських засобів, затвердженого наказом МОЗ України 14.01.2004 року, номер 10 Якщо ж у виробника відсутній такий відділ або він не укомплектований належним чином, контроль якості може здійснюватися за договором з лабораторією, атестованою відповідно до того ж порядку. Ліцензіат повинен створити систему швидкого відкликання лікарських засобів з мережі оптової та роздрібної торгівлі для досліджуваних лікарських засобів з клінічних баз. Під час провадження виробництва лікарських засобів ліцензіат зобов'язаний проводити самоінспекції, щоб контролювати порядок впровадження і дотримання вимог належної виробничої практики. У випадках, коли лікарський засіб призначений для відкликання, заздалегідь слід поінформувати всі заінтересовані компетентні уповноважені органи. Відкликаний лікарський засіб слід ідентифікувати і зберігати окремо в безпечній зоні до прийняття рішення про подальші дії з ним державний контроль якості при ввезенні на територію України. Всі лікарські засоби, враховуючи субстанції та продукцію Інбулк, при їх ввезенні на митну територію України підлягають обов'язковому державному контролю якості згідно з постановою КМУ від 14.09.2005 року номер 902 про затвердження порядку здійснення державного контролю за якістю лікарських засобів, що ввозяться в Україну. Дія цього порядку. Поширюється на всіх суб'єктів господарювання, що ввозять лікарські засоби в Україну, не поширюється на медичні імунобіологічні препарати, які використовуються, виробляються або пропонуються до застосування у медичній практиці в Україні. З метою подальшої реалізації торгівлі лікарських засобів, що ввозяться на територію України, або використання їх у виробництві, суб'єкт господарювання подає органові державного контролю за місцем провадження господарської діяльності в паперовому або електронному вигляді заяву про видачу висновку про якість ввезених лікарських засобів з відповідним пакетом документів. На час здійснення державного контролю суб'єкт господарювання зобов'язаний розмістити вантаж з лікарськими засобами окремо від іншої продукції у спеціально відведеній зоні приміщенні, зробити на такому вантажі напис карантин і створити належні умови для його зберігання. Державний контроль готових лікарських засобів здійснюється шляхом експертизи, поданих суб'єктом господарювання документів, здійснення візуального контролю кожної серії лікарських засобів, що включає перевірку зовнішнього вигляду групової тари, вторинного та первинного пакування на цілісність, наявність пошкоджень, відповідність маркування графічному зображенню упаковок, наявність затвердженої інструкції для медичного застосування. У разі потреби перевірка проводиться з розкриттям будь-яких двох індивідуальних упаковок стосовно розмірів форми, кольору та їх вмісту. Лабораторного аналізу у визначених порядком випадках так лабораторному аналізу підлягають серії лікарських засобів, що вперше ввозяться в Україну. У разі повторного ввезення серії лікарського засобу одним суб'єктом господарювання здійснюється її візуальний контроль, якщо не буде виявлено підстав для проведення лабораторного аналізу. Лабораторний аналіз лікарських засобів не проводиться в разі, коли підприємства з їх виробництва розташовані в державах, уповноважений орган у сфері контролю якості лікарських засобів, яких є членом пік С. Такі лікарські засоби підлягають візуальному контролю. Лабораторний аналіз проводиться у разі невідповідності упаковки ввезеного лікарського засобу, графічному зображенню упаковки, невідповідності лікарських засобів вимогам методів контролю якості за результатами візуального контролю, пошкодження упаковки. Порушення умов зберігання лікарського засобу, відсутність холодильників, термометрів, вологі приміщення, недотримання температурного режиму тощо, виявлення під час візуального контролю ознак фальсифікації лікарського засобу, заборони обігу інших серій лікарських засобів, які було вилучено з обігу в установленому порядку. Встановлення невідповідності переліку показників або вимогам до них у сертифікаті якості виробника тим, що зазначені в методах контролю якості до реєстраційного посвідчення. Отримання офіційної інформації про якість лікарських засобів від компетентних регуляторних органів інших держав. Відбір зразків лікарських засобів для проведення їх лабораторного аналізу здійснюється Держлікслужбою. У разі видачі позитивного висновку обіг везеного лікарського засобу може здійснюватися на всій території України без обмежень. У разі видачі негативного висновку суб'єкт господарювання діє відповідно до передбачених зовнішньоекономічних контрактів та або нормативно правових актів повернення постачальнику, утилізація, знищення лікарських засобів тощо. Суб'єкти господарювання зазвичай це виробники готових лікарських засобів, які ввозять активні фармацевтичні інгредієнти, субстанції та продукцію. Інбулк відбирають зразки для проведення лабораторного аналізу та контролю їх якості самостійно і несуть відповідальність за якість зазначених лікарських засобів. Лабораторний аналіз проводиться в лабораторіях з контролю якості та безпеки лікарських засобів, атестованих Держлікслужбою відповідно до порядку проведення галузевої атестації лабораторій з контролю якості та безпеки лікарських засобів, затвердженого наказом МОЗ України 14.01.2004 року, номер 10. У такому випадку суб'єкти господарювання інформують, щомісяця до 15-го числа територіальний орган Держлікслужби про дату ввезення лікарських засобів, їх назву, номер серії, кількість виробників, наявність реєстрації та результати проведення лабораторного аналізу, отримані протягом календарного місяця, за формою, затвердженою Держлікслужбою. У разі виявлення за результатами лабораторного аналізу неякісних активних фармацевтичних інгредієнтів субстанцій та продукції інбулк, суб'єкти господарювання не пізніше, ніж протягом трьох робочих днів інформують територіальний орган Держлікслужби про заходи вжиті у зв'язку з виявленням неякісних активних фармацевтичних інгредієнтів субстанцій та продукції інбулк. Контроль уповноваженими особами суб'єктів господарювання в аптечних та лікувально-профілактичних закладах наказами МОЗ України від 29.09.2014 номер 677 про затвердження порядку контролю якості лікарських засобів під час оптової та роздрібної торгівлі, затвердженого та від 16.12.2003 року номер 584 про затвердження правил зберігання та проведення контролю якості лікарських засобів у лікувально-профілактичних закладах визначено, що у Уповноважена особа здійснює вхідний контроль якості лікарських засобів при оптовій та роздрібній торговлі та у лікувально профілактичних закладах. Уповноважена особа проводить вхідний контроль якості лікарських засобів і супровідних документів, перевіряє наявність та вилучає неякісні і фальсифіковані незареєстровані лікарські засоби. Надає територіальним органам повідомлення про виявлені неякісні, незареєстровані та фальсифіковані лікарські засоби, або про які є підозра щодо їх якості. Тощо у разі виникнення сумніву щодо якості лікарських засобів при виконанні візуального контролю уповноважена особа підбирає зразки сумнівних лікарських засобів та направляє їх для проведення лабораторних досліджень якості лікарських засобів. На час проведення таких досліджень до остаточного вирішення питання про їх якість серії сумнівних лікарських засобів перебувають в спеціально відведеній, чітко визначеній промаркованій карантинній зоні приміщенні окремо від іншої продукції з позначенням карантин із зазначенням причин вилучення з обігу та дати переміщення. Державний контроль лікарських засобів в обігу під час здійснення планових та позапланових перевірок територіальними органами Держлікслужби. відповідно до закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Під час проведення планових та позапланових перевірок суб'єктів господарювання виробників аптечних закладів тощо органами державного контролю здійснюється перевірка на додержання суб'єктами господарювання вимог законодавства щодо якості лікарських засобів. Планові заходи здійснюються відповідно до річних планів, що затверджуються Держлікслужбою не пізніше 1 грудня року, що передує плановому, та повинні містити дати початку кожного планового заходу та строки їх здійснення. Залежно від ступеня ризику органом державного нагляду контролю визначається періодичність проведення планових заходів державного нагляду контролю. Критерії, за якими оцінюється ступінь ризику відпровадження господарської діяльності у сфері виробництва лікарських засобів, оптової та роздрібної торгівлі лікарськими засобами, імпорту лікарських засобів, крім активних фармацевтичних інгредієнтів та у сфері контролю якості лікарських засобів, і визначається періодичність здійснення планових заходів державного нагляду, контролю Держлікслужбою, затверджені постановою від. 5 червня 2019 року номер 465. Відповідно до встановлених критеріїв суб'єкти господарювання належать до одного з трьох ступенів ризику високого, середнього або незначного. Суб'єкти з високим ступенем ризику перевіряються не частіше одного разу на два роки, із середнім ступенем ризику не частіше одного разу на три роки, з незначним ступенем ризику не частіше одного разу на років. Розглянемо підстави для здійснення позапланових заходів подання письмової заяви про здійснення заходу державного нагляду контролю за його бажанням. Виявлення та підтвердження недостовірності даних, заявлених суб'єктом господарювання, наприклад, інша адреса місця провадження діяльності, невідповідність фактичної матеріально-технічної бази до тих, які подавалися під час оформлення ліцензії тощо. Перевірка виконання приписів розпоряджень або інших розпорядчих документів щодо усунення порушень вимог законодавства, виданих за результатами проведення попередньої перевірки. Наприклад, якщо під час перевірки аптечному закладу дали припис у зв'язку з неналежним зберіганням лікарських засобів, то під час повторної перевірки Держлікслужба або її територіальний орган має право перевірити виконання такого припису. Звернення фізичної особи, фізичних осіб про порушення, що спричинило шкоду її, їхнім правам, законним інтересам, життю чи здоров'ю, навколишньому природному середовищу чи безпеці держави, з додаванням документів чи їх копій, що підтверджують такі порушення за наявності. Наприклад, коли споживачу продали протермінований, сумнівний щодо якості лікарський засіб, наприклад, з маркуванням на іноземній мові. Не надали чек при купівлі лікарського засобу або сертифікат якості від виробника у встановлений термін. Тощо. Для здійснення планового або позапланового заходу територіальний орган Держлікслужби видає наказ рішення розпорядження, який має містити найменування суб'єкта господарювання, щодо якого буде здійснюватися захід та предмет перевірки. При проведенні таких перевірок можуть відбиратися зразки лікарських засобів для проведення їх лабораторного аналізу в лабораторіях, які є при територіальних службах. Контакти територіальних служб та підпорядкованих їм лабораторій можна знайти на сайті Держлікслужби у розділі Контакти територіальних органів Держлікслужби». Відбору для подальшого лабораторного контролю підлягають у першу чергу лікарські засоби у разі невідповідності лікарського засобу вимогам специфікації якості за результатами візуального контролю, виявлення розбіжностей у супровідних документах та серій лікарських засобів. Порушення встановлених умов виготовлення лікарського засобу в аптеці за рецептом лікаря, зберігання, транспортування та реалізації лікарського засобу, що може негативно вплинути на його якість. Зазначене рішення може прийматися також в інших випадках, передбачених законом. Відбір зразків проводиться посадовими особами Держлікслужби, територіальних служб у присутності керівника суб'єкта господарювання або уповноваженої ним особи і засвідчується актом відбору зразків. За результатами лабораторного аналізу складається висновок щодо якості лікарського засобу. Відповідна територіальна служба на основі результатів аналізу відбору зразків та висновку щодо якості зразків лікарського засобу видає у триденний срок з дня надходження висновку, розпорядження щодо поновлення обігу відповідної серії в регіоні, або термінове повідомлення про виявлення фальсифікованих, неякісних або незареєстрованих зразків лікарського засобу та припис щодо зупинення обігу відповідної серії. Термінове повідомлення про виявлення фальсифікованих, неякісних або незареєстрованих зразків лікарського засобу протягом одного робочого дня передається до Держлікслужби. Держлікслужба на основі негативного висновку щодо якості зразків лікарського засобу, виданого лабораторією територіальної служби та термінового повідомлення, вживає заходи згідно з порядком встановлення заборони тимчасової заборони та поновлення обігу лікарських засобів на території України, затвердженого наказом МОЗ України номер 809 від 22.11.2011. Підставами для встановлення тимчасової заборони обігу лікарського засобу є одержання Держлікслужбою повідомлення від її територіальних органів про невідповідність якості лікарських засобів, а саме негативні результати лабораторних досліджень зразків серії або серії лікарських засобів. Виявлення серії або серії лікарських засобів, стосовно якої яких виникла підозра у фальсифікації відсутність позитивного висновку про якість ввезеного в Україну лікарського засобу. Надходження від МОЗ України Дец України та територіальних органів Держлікслужби повідомлення про непередбачувані побічні реакції та або смерть людини внаслідок застосування серії або серії лікарського засобу до розслідування їх причин. Встановлення факту, що показники якості, передбачені методами контролю якості і які є частиною реєстраційного досьє, не включені в повному обсязі до сертифіката якості власника реєстраційного посвідчення лікарського засобу та або відсутності сертифіката якості, що видається виробником. Отримання від лабораторій з контролю якості лікарських засобів інформації про невідтворюваність методик, передбачених методами контролю якості лікарського засобу. У разі наявності вище зазначених підстав, Держлікслужба видає розпорядження про тимчасову заборону обігу лікарського засобу, зупинення виробництва ввезення на митну територію України, зберігання, транспортування, реалізації та використання окремих або всіх серій лікарського засобу та забезпечує організацію та здійснення таких заходів щодо. Лікарських засобів вітчизняного виробництва проводить лабораторні дослідження зразків серії лікарського засобу, яка перебуває в обігу, та або зразків виробленої серії лікарського засобу, що знаходяться на складі готової продукції, та або в архіві виробника за показниками якості, передбаченими методами контролю якості лікарських засобів лікарських засобів іноземного виробництва. Звертається до офіційного представника власника реєстраційного посвідчення лікарського засобу або його офіційного представника із запитом щодо надання інформації про можливе місце відбору зразків серії лікарського засобу для проведення лабораторного дослідження. А також здійснює пошук серії таких лікарських засобів в Україні у разі відсутності інформації про можливе місце відбору зразків такої серії лікарського засобу для проведення лабораторного дослідження і проводить лабораторні дослідження зразків серії такого лікарського засобу лікарських засобів, стосовно яких виникла підозра у фальсифікації. Держлікслужба та її територіальні органи відповідно до компетенції проводять, крім лабораторних досліджень, розслідування щодо походження та шляхів розповсюдження таких лікарських засобів. Слід зазначити, що у разі надходження інформації від ДЕЦ України щодо відсутності ефективності серії лікарського засобу надання розпорядження про тимчасову заборону не передбачено у такому випадку. Держлікслужба. Звертається до офіційного представника власника реєстраційного посвідчення лікарського засобу або його офіційного представника із запитом щодо надання інформації про можливе місце відбору зразків серії лікарського засобу для проведення лабораторного дослідження. Здійснює пошук серії таких лікарських засобів в Україні у разі відсутності інформації про можливе місце відбору зразків такої серії лікарського засобу для проведення лабораторного дослідження. Проводить лабораторні дослідження зразків серії такого лікарського засобу. У разі отримання позитивних результатів лабораторних досліджень інформація направляється до ДЕЦ України. У разі отримання негативних. Видається розпорядження про тимчасову повну заборону обігу і також інформується ДЕЦ України. Підставою для встановлення заборони обігу всіх серій лікарського засобу є негативні висновки лабораторних досліджень щодо якості зразків трьох серій такого лікарського засобу та або встановлення факту обігу незареєстрованого лікарського засобу, а саме Встановлення за результатами розслідування факту фальсифікації серії або серій лікарського засобу, встановлення факту незабезпечення гарантії якості лікарського засобу технологією виробництва та або методами контролю якості. Встановлення факту застосування виробником лікарського засобу складових не зазначених у реєстраційних документах або нездійснення контролю якості сировини та готової продукції в обсязі, заявленому в реєстраційному досьє. Негативні висновки щодо якості зразків серії або серій підозрюваного у спричиненні смерті, непередбаченої побічної реакції та або відсутності ефективності лікарського засобу за наявності причинно наслідкового зв'язку на підставі надходження повідомлень від Моз України та або територіальних органів Державної служби України з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Виявлені нові небезпечні для здоров'я та життя людини властивості лікарських засобів. Крім того, у разі необхідності Держліксслужба має право подати в МОЗ України пропозиції щодо прийняття МОЗ України рішення про припинення дії реєстраційного посвідчення відповідного лікарського засобу. Суб'єкти господарювання, які здійснюють реалізацію зберігання та застосування лікарських засобів, обіг яких заборонено як неякісних, невідкладно після одержання отриманого розпорядження, повинні перевірити наявність неякісних серій лікарського засобу та вжити заходи щодо вилучення їх з обігу шляхом повернення постачальнику, виробнику та або знищення, про що повідомити територіальний орган Держлікслужби. У разі знищення відходів препарату в двотижневий срок направити до Територіального органу Держлікслужби копію акта про знищення відходів лікарського засобу. На підставі розпорядження про встановлення заборони обігу лікарські засоби неналежної якості знищуються або утилізуються у відповідності до правил утилізації та знищення лікарських засобів, затверджених наказом МОЗ України від 24.04.2015 року, номер 242. Інформація про виявлені та заборонені неякісні фальсифіковані та незареєстровані лікарські засоби доводиться до відома населення України шляхом розміщення в режимі онлайн на офіційному вебсайті Держлікслужби служби та публікування розпоряджень у періодичних фахових виданнях. Неякісні лікарські засоби не можуть бути перероблені за винятком перемаркування та перепакування, тобто лікарські засоби, які мають незначні відхилення у маркуванні або пакуванні, можуть бути перемарковані та перепаковані лише за умови дотримання належних умов виробництва, недопущення перехресної контамінації, стерильності тощо. Здійснення операцій із перемаркування та перепакування не стосується лікарських засобів, термін придатності яких минув лікарські засоби, що не підлягають подальшому використанню, набувають статусу відходів. Та передаються для утилізації або знешкодження до суб'єктів господарювання, які мають відповідні ліцензії на провадження господарської діяльності у сфері поводження з небезпечними відходами безпосередньо або через постачальників, якщо таке передбачено відповідними договірними умовами. Факт знищення відходів лікарських засобів необхідно оформити актом. Копія якого у двотижневий строк направляється до органу державного контролю лікарських засобів. У відповідності до закону України про лікарські засоби, у разі підтвердження факту фальсифікації лікарського засобу та заборони його обігу, інформація та матеріали стосовно шляхів отримання та розповсюдження такого препарату направляються до правоохоронних органів, які у свою чергу проводять розслідування та вживають відповідні заходи до суб'єктів господарювання. Відповідно до статті 167 Кодекса України про адміністративні правопорушення, введення в обіг випуск на ринок України або реалізація продукції, крім харчових продуктів, яка не відповідає вимогам стандартів, норм, правил і зразків еталонів щодо безпечності, якості, комплектності та упаковки від 20 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. До 2011 року в Україні діяла адміністративна відповідальність за фальсифікацію лікарських засобів. Однак, враховуючи вимоги Конвенції Ради Європи про підроблення медичної продукції та подібні злочини, що загрожують охороні здоров'я, адміністративна відповідальність за фальсифікацію лікарських засобів була скасована у бік повної криміналізації зазначеного діяння. Так, кримінальна відповідальність за фальсифікацію лікарських засобів або обіг фальсифікованих лікарських засобів була введена в Україну у 2011 році і посилена у 2012-2019 роках. На сьогодні, відповідно до статті 321.1 кримінального кодексу України санкцією за виготовлення, придбання, перевезення, пересилання, зберігання з метою збуту або збут завідомо фальсифікованих лікарських засобів, може бути позбавлення волі на строк від 5 років до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна в залежності від тяжкості наслідків. У разі сумніву щодо якості лікарських засобів споживач має право вимагати в аптечному закладі сертифікат якості на лікарський засіб, що видається виробником, звернутися письмово, телефоном або через електронну пошту до територіального органу держлікслужби, контактні дані якого наявні в аптечних закладах. Зателефонувати на телефон Держлікслужби до відповідальних осіб з питань якості лікарських засобів плюс 3 8 359 85 63, де фахівець надасть детальну інформацію, чи ввозилась така серія препарату офіційно на територію України, чи пройшла вона державний контроль якості при ввезенні, чи не було на неї розпоряджень про заборону обігу. А також Компетентну відповідність, як діяти споживачу далі, надіслати звернення через онлайн форму, розміщену на офіційному вебсайті Держлікслужби у розділі для громадськості, надіслати звернення електронною поштою на адресу є Надіслати звернення поштою на адресу Проспект Перемоги 120А місто Київ 03115. Заповнити повідомлення стосовно якості підозри щодо фальсифікації лікарського засобу розміщене на офіційному вебсайті Держлікслужби у вільному доступі. Відповідно до вимог статті 5 закону України про звернення громадян. У зверненні має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові місце проживання громадянина, викладено суть порушеного питання, зауваження, пропозиції, заяви чи скарги, прохання чи вимоги. Письмове звернення повинно бути підписано заявником, заявниками із зазначенням дати. В електронному зверненні також має бути зазначено електронну поштову адресу, на яку заявнику може бути надіслано відповідь або відомості про інші засоби зв'язку з ним. При поданні устного звернення по телефону має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові, місце проживання громадянина, контактний номер телефону, з якого телефонують, викладено суть порушеного питання, зауваження, пропозиції, заяви чи скарги, прохання чи вимоги. Звернення оформлене без дотримання зазначених вимог повертається заявнику з відповідними роз'ясненнями не пізніш як через 10 днів від дня його надходження. Як правило, Держлікслужба не проводить фізико-хімічні лабораторні дослідження лікарських засобів, наданих безпосередньо заявниками, оскільки. Державний відбір передбачає відбір зразків з дотриманням належних умов інспекторами та передачу їх до лабораторії. У такому випадку відбір оформлюється актом відбору, в якому зазначається вся необхідна інформація щодо ходу відбору. Зразки, надані заявником, можуть бути неякісними за фізико-хімічними показниками не звини аптечного закладу чи виробника, а заявник може сам завдати шкоди таким зразкам, наприклад, нагріти в мікрохвильовій печі або покласти до холодильника тощо. Споживачеві, щоб убезпечитися від придбання лікарських засобів невідповідної якості, слід купувати лікарські засоби в аптечних закладах. Та їх структурних підрозділах, і ні в якому разі не купувати їх через інтернет.